Це Хмельницький університет управління та права. Територію огороджено. Студентів і всіх, хто був у приміщенні, евакуювали. Нам повідомили про те, що надійшло смс, що заклад заміновано. І нас швиденько попросили вибігти заклад. На території університету працює оперативна група вибухотехніки і кінологи. 11:15 до на чергову частину на лінію 102 надійшло повідомлення про можливе замінування Хмельницького університету управління та права, а також міжрегіональної академії управління персоналом. Після цього негайно було здійснено виїзд слідчої оперативної групи, вибухотехніків та кінологів. На даний момент, в зв'язку з тим, що не було вказано точної адреси Хмельницького університету управління та права, евакуйовано студентів з усіх факультетів і проводиться обстеження. Готель «Енеїда» також обстежили на наявність вибухівки. Заклад розташовується в одному приміщенні з вишем, але у іншому крилі. У ньому також проживає частина студентів ХУПу, каже студентка вишу Діана Гавінська. Нам повідомили про те, що потрібно покинути приміщення, тому що евакуація в разі знайдення міни. Що ми, власне, і зробили. Вибухівку не знаходять. Ще одна оперативна група в цей самий час працювала на проспекті Миру, де знаходиться міжрегіональна академія управління персоналом та автосалони. Про їх замінування також повідомили поліцейських. Працівники поліції та ДСНС виїхали на місце події, залучалися вибухотехніки з застосуванням кінологів. Всі особи були евакуйовані з адмінприміщення. Провелись оперативно-пошукові заходи, вибухівки не знайдено. За словами заступника начальника Національної поліції області Валентина Білянського, тепер правоохоронці займатимуться пошуком жартівника. Звичайно, буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 229. Санкція за цією статтею передбачає до 3 років позбавлення волі плюс компенсація відповідних збитків. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.